«Тримайся за повітря» – третій роман Марії Ткачівської за останні декілька років. Проте він абсолютно інший, розповідає письменниця. Це книга про те, як в людини з-під ніг тікає земля, і вона не має за що схопитись. Так і головна героїня роману – Соломія, яка поїхала до Португалії на заробітки, а потрапила у справжнє пекло. Проте вона не падає, а старається знайти вихід зі скрутної ситуації. Дівчину тримає записник бабуся, який та залишила їй перед смертю. Він і став своєрідним дороговказом для Соломії. Йдеться про ниточку, яка протягується між корінням людини і її майбутнім. Я завжди повторюю таку фразу, що батьки повинні дати дітям корінь і крила. То ця книжечка – це корінь, це пам'ять для того, щоб потім могти летіти у світ, щоб знати, звідки ти є. Наталя читає кожну книгу Марії Ткачівської. Дівчина захоплюється душевністю та щирістю романів письменниці і впевнена, що «Тримайся за повітря» теж зачепить заживе. Найбільше подобається те, що взяті реальні історії із життя. Тобто ти захоплюєшся цими історіями і ти розумієш, що так справді було. А оскільки так справді було, значить так може кожен. Значить, так можеш і ти. Тобто ці книги надихають тебе не опускати руки і рухатись далі. А от Марія вже встигла прочитати кілька сторінок нового роману письменниці. Каже, книгу «Тримайся за повітря» буде корисно прочитати саме заробітчанам, які залишають все та їдуть шукати кращої долі, але так і не знаходять. Це не є фантастика, що ці історії можуть трапитися з будь-якими людьми. Вона пише правдиві історії. Це мені подобається. Не фантастика, і реальні історії життя простих людей. Книгу «Тримайся за повітря» можна придбати у книгарнях міста. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай».